це учениця Вікторії П. має 200 балів з біології, це одна учениця на Кіровоградську область, це замало, тому що ми мали і більше таких учнів, 200 бальників. Маємо ми трьох, це такі по оперативній інформації, учнів, які мають 199 балів. Це також біологія, гімназія новітніх технологій навчання, англійська мова, навчально-виховний комплекс номер 34 і англійська мова 199 балів, гімназія номер 9.